Він один достойний всієї слави, честі і хвали. І слава Богу за нашу церкву, за дари і таланти, якими Бог благословляє нашу церкву. Радий вітати всіх вас, радий бачити кожного в цей прекрасний недільний день в Божому домі. Велика радість і честь сьогодні в цей день ділитися словом. І ще раз хотів би привітати всіх батьків. Ви знаєте, так я по-особливому відчував це привітання сьогодні, бо я розумію, що не так багато тут саме батьків. І якби, ну, коли вітаю з ним батька, ти розумієш, що у вас тут може, ну, всього там людей 15, там 20, то ти так, ну, по-особливому це цінуєш. Всіх батьків ще раз з цим днем. І давайте прославимо нашого небесного батька, бо він один достойний. Слава нашому Богу! Слава нашому Богу! У нас в церкві місяць чудес. Слава Богу за чудеса, місяць чудес, ми багато говоримо про це. Наступне служіння у нас буде квартальна евангелізація, свято Трійці, і ми віримо, що Бог там буде робити багато чудес. І сьогодні ми будемо в тому числі говорити про чудеса. Ми будемо говорити про чудеса, які Бог робить в нашому житті. Ми будемо трошечки говорити про те, як ми можемо являти чудеса, які отримали світу для того, щоб проповідувати Христа, для того, щоб наступної неділі в цьому залі було багато людей, які приймуть Ісуса і спасуться. І про це все ми сьогодні будемо говорити. Але найперше хотів би взагалі запитати, у кого в житті було чудо? Можна побачити вашу руку, так не соромлячись, да? Окей, чудо, добре, це всі? Так, добре. У кого було чудо, тримайте руку, у кого було чудо за останній рік? За останній рік? Супер. Трошки менше стало рук, але були чудеса. О, чудо було за останній місяць. Можна побачити руку? За останній місяць, значить, таке враження більше, ніж за останній рік. Якось, ну, треба тут розібратися з календарем. Окей, добре, за цей тиждень у кого було чудо? Юра. Так, супер. Слава Богу. Слава Богу, ми сьогодні будемо говорити про чудеса. Ви знаєте, я згадав, що наступна неділя у нас квартальна евангелізація, Трійця, свято Трійці, і ми будемо запрошувати на це служіння наших невіруючих друзів, ми будемо запрошувати наших близьких, ми будемо розділяти разом з ними радість Дня Спасіння, і ми віримо, що Бог буде тут робити чудеса. Але ви знаєте, от коли я готувався до цього служіння, я задав питання сам собі, а що я проповідую взагалі? От коли я буду запрошувати друзів, що я буду проповідувати? Чи буду я проповідувати чудеса? От буду говорити, Бог робить чудеса. Чи буду я проповідувати спасіння? Скажу, от Бог може спасти тебе. От є пекло, є рай, Ісус прийшов в цей світ, помер, щоб ти отримав спасіння. Чи буду я проповідувати вічне життя? Чи буду я проповідувати життя взагалі? І ви знаєте, перед тим, як я вже назву назву проповіді, скажу назву проповіді, озвучу її, скажу останнє ще, я не знаю, чи можна це розкривати, але я думаю, що можна вже все мені сьогодні. Ми останній раз збирались нашою командою третього потоку, ми говорили, ви знаєте, от ми так сиділи і чесно сказали, от хочеться більше життя, більше якогось позитиву. Я не знаю, як вам, хочеться більше радості і емоцій. Я зловив сам себе на думці особисто. Знаєте, що останнім часом, можливо, хтось зрозуміє, про що я, можливо, ні. Якщо ні, то ви щасливі люди. Але так буває, що ми інколи сядемо в яму. Ми можемо з неї вибратись, але ми сядемо, знаєте, от в яму своїх проблем, обставин, і будемо в цій ямі сидіти, плакати, жаліти себе. Будемо говорити, Господь поруч з нами, ми пройдемо цю яму, пройдемо цю пустелю. І так, це дійсно так. Коли ми опиняємося в тяжких обставинах нашого життя, Бог поруч з нами, Він допомагає пройти. Але сьогодні я хотів би, щоб ми трошечки змістили свій ракурс, і тому проповідь моя сьогоднішня буде називатися просто «Я обираю життя». Ось такі прості слова, повернись до сусіда і скажи, я обираю життя. Не всі повернулись, дивно, наче якби позитивний сенс вкладено в назву. Я обираю життя. Ви знаєте, на самому початку я хотів би зачитати місце з Божого Слова, це Івана, Євангеліє від Івана 10.10. Можна, будь ласка, на екран. Написані тут такі слова в Євангелії від Івана 10.10. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Ще раз, Ісус говорить, що злодій приходить для того, щоб тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб мали надміру. Щоб надміру мали. Ви знаєте, я, коли готувався до цього слова, взагалі згадав про все. Перечитував ці місця,
розмірковував над життям, розмірковував, до чого взагалі Бог хоче закликати мене особисто через це слово, до чого Бог хоче закликати кожного з нас. І я подумав, Ісус прийшов, ми про це багато разів говорили на останніх проповідях, Ісус прийшов в тяжкі часи для ізраїльського народу. Він прийшов в період римської окупації, він прийшов в період, коли ізраїльський народ, він проходив труднощі, які дуже нам зрозумілі, які легко нам зрозуміти. Ми розуміємо, що він, напевно, спілкувався з людьми, які переживали те саме, можливо, що переживаємо ми, схоже. Тобто ми можемо зрозуміти, в якому контексті, в чому взагалі знаходився Ісус. І ось він приходить і каже в цьому всьому, ворог прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А я, окупація, Римська імперія, військо там десь в місто заходить, чечуть. А я прийшов, щоб ви мали життя і мали його надміру. Ось що каже Ісус. І ви знаєте, я замислився, Ісус прийшов, щоб дати нам життя кожного дня. І перше відкриття, яким я хотів би сьогодні поділитися, можна, будь ласка, на екран? Ми думаємо, що ворог прийшов вкрасти наше майбутнє життя. Але він прийшов вкрасти твоє сьогодні. Ми часто думаємо, от ми читаємо ці місця Слова Божого, ми думаємо, що диявол прийшов вкрасти щось у нас. Да? І що ми думаємо? От хто про що думає? Я думаю, що він прийшов вкрасти мою щасливу сім'ю. Він прийшов вкрасти мої прекрасні покоління після мене. Він прийшов вкрасти моє майно. Да немає в тебе майна, нічого він не буде красти. У тебе немає майна, у тебе немає сім'ї ще. Тобі 18 років. І все, що він прийшов вкрасти, це твоє сьогодні. Бо якщо він вкраде твоє сьогодні, якщо завтра він вкраде твоє сьогодні-завтра, якщо післязавтра він вкраде твоє сьогодні, то через 10 років його і не буде. Він не прийшов вкрасти щось через 10 років. Він краде твоє сьогодні. А Ісус Христос прийшов для того, щоб сьогодні ти і я, ми мали життя і мали його з надлишком. Може хтось сказати на це амінь? Не завтра, не післязавтра. Ми не знаємо, що буде завтра. Як багато людей не знають, що буде завтра. Всі. Як багато людей готували плани, щось думали, щось розмірковували. Як багато людей до війни казали, і я був в їхньому світі. Не буде війни, у мене є плани, у всіх є плани. Ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні, тут, зараз, в цьому залі, після цього служіння, там, де ти будеш, з твоєю родиною, в вечірній молитві, в твоїй таємній кімнаті, в дорозі, з друзями, в спілкуванні десь, тут Ісус прийшов, щоб дати тобі життя і дати його з надлишком. Не колись, тут і зараз. І ви знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні над цим розмірковували, бо диявол, він прийшов вкрасти. Послухай, сьогодні тим, що ти і я, ми не обираємо життя. Тим, що ти і я, ми ставимо щось на паузу. Ми втрачаємо наше майбутнє. Ми втрачаємо наші сім'ї. Ми втрачаємо десь свої відносини з Богом. Ми втрачаємо життя, втративши його тут і сьогодні. Тільки потім ми втрачаємо перспективу. Але битва йде тут і сьогодні. І тому ще раз, назва нашої проповіді «Я обираю життя». Сьогодні я хотів би і себе, і тебе закликати до цього. І простих три думки, на яких ми сьогодні зупинимось, і які, я вірю, допоможуть нам у цій боротьбі, у цьому виборі. Перше, про що я хотів би говорити, я обираю позитивне мислення. Я обираю позитивне мислення. Послухайте, коли я готувався, я взагалі думаю, таке щось дитяче, таке дитяче щось, думаю, не будеш тут прям якоїсь такої глибини, просто зачитаємо місця Слова Божого. І от в цій простоті хочу з вами сьогодні ділитися. Бо Господь, Він говорив дуже просто до нас. Ми інколи так хочемо, знаєте, щось ускладнити собі, а Він говорив до нас просто. І сьогодні, такі прості речі Господь, я вірю, хоче сказати мені і тобі. Я обираю позитивне мислення. Щоб обрати життя, щоб жити життя, я маю вибрати позитивне мислення. Давайте зачитаємо Боже Слово. Луки 12, 27. Євангелія від Луки 12, 27. Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть, не чуть. Ух, тяжко прочитати це слово. Але скажу вам, що Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. Ви знаєте, я виділив тут слово «дивіться на лілії».
Мені так подобається, от я ніколи не звертав увагу, дивіться на лілі. Я уявляю, я можу так уявити собі, що Ісус, ви знаєте, от він прийшов, ми сказали, під час окупації, він прийшов під час тяжкого політичного становища для Ізраїля. І він ходив зі своїми учнями, десь оце все відбувалось. Він там тут на прикладі шторму, там на прикладі смоковниці, там на прикладі гірчичного зерна, тут на прикладі лілії, там ще про птахів згадував. Він каже: дивіться на лілії, от може вони десь проходили, і у них є проблеми. Мені подобається, що в Біблії, до речі, підписано. Для тих, хто не може вловити сенс, тут підписані такі розділи. І ось цей розділ Луки 12:27, він підписаний так: про життєві турботи. От тут говориться про життєві турботи. У нас є з вами у всіх життєві турботи. Ми живемо з вами в час, коли у нас є життєві турботи. Ми відкрили телеграм, там новості, життєві турботи. Відключають вдома світло, життєві турботи. Щось сталося, життєві турботи. І що в цей момент говорить Ісус своїм учням? Подивіться, відволічіться звідти, не дивіться туди, подивіться на лілії. Тут про що говориться, да? 11:27. Що вони вдягнені були. От хтось каже: у мене нема, я Ісус. Ми йдемо проповідувати Євангелія, у мене нема нової сорочки. Я ж проповідував уже в цій сорочці на тому тижні. А Ісус каже: подивись на лілію. Не думай про життєві турботи. Послухайте, як часто ми фокусуємось на тих речах, на яких потрібно фокусуватися. На що ти дивишся у своїй родині? У кого є сім'ї? Хто вже одружений тут? Можна? Слава Богу. Хто не одружений, вас це чекає. Це велике благословіння. На що ти дивишся в своїй сім'ї? Ти приходиш додому, може щось не так, може твоя дружина чи чоловік, вони були втомлені, захворіли, може щось не виконали те, що обіцяли, щось не зроблено. На чому ти фокусуєшся? На цьому? Чи ти радів, що у тебе є чоловік-дружина? Чи ти вдячний Богу, що ви живете прекрасне життя разом? Да, можливо, не без труднощів, але у тебе є підтримка, у тебе є опора, є кому про тебе потурбуватися, є з ким поділитися якимись своїми переживаннями. Про що ти думаєш? Про що ти думаєш, дивлячись на своїх дітей? І я тут в першу чергу говорю до себе. Бо коли твоя дитина підростає і постійно змінюється це все, постійно змінюється ця поведінка, цей настрій вдома, і ми інколи з дружиною дивимося отак от одне на одного і так: як це працює? Вчора ж все було нормально. Я дзвоню бабушці, мамі своїй, завіз Даніка до неї в гості, у нас було вінчання, потім виїсти, щоб нам було трошечки легше, ми його на 2 дні завезли. Мама, ми просто з нею говоримо по телефону, вона мені щось розповідає про нього. І знаєте, що я чую там на тій стороні проводу? На що ти це папі розказала? Обідився і пішов, обідився на неї і пішов. На що ми дивимося, на чому ми фокусуємо увагу? На тому, що у нас щось не вийшло, чи ми усвідомлюємо: Бог благословив мене, у мене є син. Так, це виховання, це не простий шлях. Але я можу виховати благословеного чоловіка, я можу виховати гарного служителя, я можу виховати гарного сина, який буде моїм другом, який підтримує мене, коли виросте. На що я сьогодні дивлюсь, на що я фокусуюсь? На що я дивлюсь в своїй роботі? Я дивлюсь на те, що у мене щось не так, що мене десь не почув керівник, десь йому не сподобалось. І я для молоді скажу відкриття: дуже багато з молодих людей, з тих, кого я знаю, вони часто змінюють роботу не тому, що щось не так. Не тому, що це, можливо, не їхнє покликання, чи там дійсно є якась проблема. Мені щось не сподобалось, я на цьому сфокусувався. І замість того, щоб думати про хороше, я просто відвертаюся, іду нову роботу шукаю. Потім ще нову, потім ще нову, потім ще нову. І, можливо, це твій шлях, можливо, тобі це потрібно пройти. А, можливо, ти просто фокусуєшся не на тому, на чому потрібно. Ви знаєте, ще раз, Ісус прийшов в цей світ, коли були тяжкі часи. І Він сказав: подивіться на лілії. Ви знаєте, ми живемо в час, коли ми говоримо багато про біль, коли ми говоримо про руйнування, коли ми говоримо про смерть. І це дуже тяжкі часи. Тут не тільки питання в сім'ї, тут не тільки питання в вихованні дітей, тут не тільки питання в роботі, в своєму житлі. Питання дійсно важке для нашої країни. Але на чому ти і я будеш фокусуватися? Не духовне, я хотів би показати декілька слайдів. Можна там наступний. Ви знаєте, раніше я завжди, ми з Анією, це вона буде дивитися, вона сьогодні трошечки прихворіла вдома. Ми з Анією раніше ходили, дивились, нікого не хочу образити, бо це ми вже самі робимо. І знаєте, там десь гарне дерево було якесь, я кажу Ані, там диви, яке гарне дерево. Вона так сказала: да, гарне, і пройшли його.
А зараз знаєте, що ми робимо? Ми йдемо, кажемо, гарне дерево, і ми кажемо друг другу, а сфоткай мене біля дерева. А ви смієтесь, чого? Бо, як правило, ми дивились, да, ну, може, старші люди десь там хтось фоткає. Ми так, ну, ми ж такі біля дерева фоткатися. Я відкрив свою галерею за останній час, і я подивився, послухайте, скільки краси. Можна ще одну фото, ще один наступний слайд? Це моя мама. Вона дивиться інколи проповідя, пастир Давид, вибачте. Мама просто побачить, що вона є. Це ми з нею якось поїхали на кладовище просто прибрати, там було багато бур'янів, ми все вирвали, почали поливати, равлики вилізли. Я сфоткав собі, бо мене це настільки здивувало. Я думаю, вау, це просто якесь створіння, Богом створене, чекало воду, ми полили, воно вилізло, там їх повилазило багато, і собі повзає щось. Я там його пальцем тронув, в нього Бог настільки все заклав, в ту малу, я навіть не знаю, хто це, тварина, жук, чи хто це такий. Він відчув, що я його чіпнув, він зразу скрутився, заховався. Ви уявляєте, можна ще наступну? Це один світанок, ми з братом, захід сонця, ми з братом вийшли, він робить фото. Я дивлюсь, думаю, вау! Як важливо, коли є людина поруч, яка може отак сказати, диви, який світанок, і сфоткати, і скинуть тобі. І ти думаєш, дійсно, а скільки, не світанок, а захід сонця, а скільки таких західів сонця я не побачив? Скільки таких речей в своєму житті я не побачив через те, що я фокусувався не на тому? А Ісус говорить просто, подивіться на лілії. Він не говорить, подивіться от на того там підприємця. От він зміг побудуватися, у тебе теж вийде. Подивись, він говорить про прості речі. Подивись на те, що я створив. Я хочу, щоб ти жив. Цей равлик буде жити. Ця трава буде жити. Я хочу, щоб ти жив. Ось ця радуга. Хто пам'ятає, це було декілька тижнів тому, в неділю. Дві радуги було. Я вийшов, мені 32 роки, я такого не бачив. Я як дитина сфоткав, і стоять якісь чоловіки на тебе, дивляться на мене і ржуть, що я фоткаю радугу. Але я обрав життя. Я обрав сфотографувати цю радугу і насолодитись нею, бо це створив Господь. Послухайте, я міг в той момент стояти біля того магазину і думати, ох, скільки ми заплатили тут за цей чек. Ціни піднялись. Я міг стояти і думати, о, мені там завтра на роботу, хто не любить свою роботу. Але Господь показав ось цю красу. Послухай, і сьогодні ти, просто змістивши свій фокус, ти можеш бачити, наскільки багато Божої любові в твоєму житті, навіть у таких простих речах. Давайте ми прославимо Бога за все, що Він робить для нас. Він дійсно достойний. Він дійсно достойний. І ви знаєте, я скажу чесно, багато людей зараз, дуже мені треба обережно все це казати, багато людей зараз все поставили на паузу. Війна, от коли я поїду, от я поїду за кордон, от там я відпочину, от там я побачу якісь гори, там я побачу якесь море, там я побачу якусь красу. Послухай, пройдись просто приватним сектором біля себе і подивись клумби, які висаджують хазяйновиті жіночки наші, українки. І подивись, як Бог створив красу. Послухай, не чекай, що щось колись закінчиться. Не став життя на паузу. Ісус сьогодні хоче, щоб ти мав життя з надлишком. Сьогодні, не завтра. Не післязавтра, не коли відкриють кордони, не коли закінчиться війна. Сьогодні Він хоче благословляти тебе. Тому перше, що потрібно нам для того, щоб обрати життя, це обрати позитив. Друге, я обираю рухатись вперед. Багато людей сьогодні чи стоять на місці, чи відійшли назад, чи десь заховались. Багато людей сьогодні, те, що я вже сказав трошки раніше, поставили все на паузу, і вони не рухаються вперед. Ми побачимо, що буде потім. От я почекаю, мені треба це. Мені треба умови для того, щоб рухатись вперед, для того, щоб робити якісь кроки. Послухай, Бог хоче, щоб ти рухався вперед. Ми зачитаємо цікаве місце зі Слова Божого, і потім трохи про нього подумаємо. Це Матвія 8:28. Тут не зовсім про нас, але історія дуже цікава. Коли він прибув на той бік у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. Ще раз, коли він прибув на той бік у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Були такі люті, що їх ніхто не чіпав, і всі їх обходили десятою дорогою. І ви знаєте, я не хотів би сьогодні говорити про біснуватих, але я хотів би сказати, як багато людей Бог завів у печеру і заховав від інших людей. Як багато людей диявол в ці кайдани одягнув страхами, комплексами, невпевненістю. І вони сидять в печері,
до них ніхто не може підійти. Бо як тільки ти будеш проходити повз ту печеру і казати, слухай, виходь, ти можеш отримати. Ти можеш отримати. Скільки багато людей сьогодні бояться дуже сильно через війну. І чи нормально це мати такий здоровий глузд, дійсно, переживати за своє життя? Це нормально. Це нормально, коли ти під час повітряної тривоги можеш десь заховатися. Це нормально. Але скільки людей, вони не можуть дихати? Скільки людей не виходять на вулицю? Просто сидять вдома і не виходять на вулицю. Люди знаходяться у своїх печерах, сковані дияволом, і не виходять нікуди. І сьогодні все, до чого я хотів би закликати себе і кожного з нас, вийди на зустріч Ісусу. Рухайся вперед. Якщо з нами Бог, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Бог за мене, то чого я маю боятися? Якщо Бог за мене, якщо Він мене веде, Він завжди буде мене підтримувати, Він буде поруч. Ви знаєте, хотів би розказати один приклад, він дуже сильно мене надихнув. Я спілкувався з одним братом, ми говорили про різне, про життя говорили, знаєте, і десь зачепили тему фінансів. І я думаю, що багато людей погодяться, що сьогодні фінансове становище в Україні, воно досить може здаватися нам хитким, правда? Хто так думає? Можна? От, щоб я просто розумів, що я є, да? От хто думає, багато людей можуть думати, давайте я не буду питати, що тут немає перспектив. Це таке питання в повітря, да? І хтось всередині себе там чи піднімає руку, чи не піднімає. Все, війна йде, нічого не закінчується, все, долар росте, ціни ростуть, нічого не змінюється. І знаєте, коли ми знаходимося в цих думках, от, наприклад, просто поговоримо про цю сферу. Багато сфер можна так обговорити прикладами. Коли ми думаємо про цю сферу, нам страшно, у мене нічого не вийде, і я так, знаєте, і я йду в ту печеру, і я йду в ту печеру. І коли до мене приходить якийсь брат і каже, брат Андрій, все буде нормально. Іди отсюди, нічого нормально не буде. Знаєте, як уже, як отой, от, який в печері, в ланцюгах, уже бояться до мене підходить. Бо я такий, знаєте, налаштований. І оцей брат, з яким ми говорили, вдумайтесь, це все залежить від нас, це все залежить від нашого вибору. Він мені каже, слухай, купив журнал, бізнес-журнал, Forbes. Просто там якісь історії, там, про того бізнесмена, про того. Я не буду називати, рекламувати. Є, каже, одне підприємство, яке, це така торгова мережа, велика. Я не буду навіть казати, що за мережа, там, в якому напрямку. Просто величезна торгова мережа, яка дуже сильно постраждала на початку війни від вторгнення військ наших сусідів. Дуже постраждала. Що робить керівник? Що взагалі можна сказати? Куча денег є. Ну, почекай, там, я не знаю, там, виведи якось активи, перекинь їх десь в Європу, за кордон. Ну, щось зроби, і там, нема перспектив тут. Ви знаєте, що він робить? Він відбудовує, от у нього куча ідей по захопленню ринку. Він не тільки вже ці торгові центри будує, він будує інші. Він реставрує, відновлює там, де прилетіло. Він будує заправки. Я вже, до речі, дізнався, це ми не обговорювали, але заправки теж уже є. Яке питання? От у мене питання. Так завтра ж знову прилетить. Але він, знаєте, що вибрав? Він вибрав рухатись вперед. Щоб не було завтра, це завтра. Ісус прийшов сьогодні дати життя і життя з надлишком. Сьогодні. Сьогодні ти вирішуєш, чи зайти в ту печеру, там сісти, обмотатися тими цепями і починати розказувати всім, що буде, що не буде. Чи ти вибираєш вийти і йти на зустріч Ісусу. Що відбулося з цими людьми? Ще раз. Коли він прибув на той бік, у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з обниць. Вони вийшли на зустріч Ісусу. Послухай, обери життя і вийди на зустріч Ісусу. Вийди на зустріч своєму покликанню. Вийди на зустріч своєму відкриттю. Вийди на зустріч туди, куди веде тебе Бог. Не ховайся у печері. Не піддавайся дияволу. Не залазь в ці окови. Обирай життя, обирай рух і обирай виходити з тої печери, в яку тебе посадив диявол. Він тобі збрехав. Я ще раз кажу, він прийшов, щоб вкрасти твоє сьогодні. Він збрехав тобі. Він збрехав тобі про твої комплекси. Він збрехав тобі про твої страхи. Він збрехав тобі про твої образи. Він збрехав тобі про твої недоліки. Вийди на зустріч Ісусу. Це те, що потрібно кожному з нас. Отже, перше, ще раз нагадаю, я обираю позитивне мислення. Друге, я обираю рухатись вперед. І третє, про що я хотів би говорити, я обираю любити та служити. Я обираю любити та служити.
Євангеліє від Івана, 21 розділ, якщо можна на екран. З 15 по 17 вірші. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові, до цього учні рибалили, Ісус їм явився, вони побачили його, Петро до нього поплив, Петро ще після зради, після того, як зрадив Ісуса, як відрікся від нього, да? Він побачив Ісуса, поплив до нього на радість, і от вони снідають, вони там, у них був улов гарний, вони наловили риби, вони поснідали. І коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові, Симоне Йоне, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому, паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге, Симоне Йоне, чи ти любиш мене? Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому, паси вівці мої. Каже йому втретє, Симоне Йоне, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому, Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить, паси вівці мої. Третє, що потрібно тобі і мені для того, щоб сьогодні обрати життя, для того, щоб жити повноцінне життя з Богом, повноцінне життя, яке Ісус прийшов дати нам, життя з надлишком, прекрасне Його життя, в тяжких обставинах, в пустелях, в окупації Римською імперією, в нашому випадку у повномасштабній війні Ісус прийшов, щоб дати життя з надлишком. Це гарна новина для нас. Послухай, третє, що тобі потрібно і потрібно мені – любити і служити. Все, що Ісус сказав Петрові, коли його побачив, він сказав, паси вівці мої. До цього він казав, ідіть і проповідуйте Євангеліє. Він казав, завойовуйте людей, ловіть людей для мене, а потім служіть їм. Служіть їм, проявляйте любов. Служіть їм, коли вони в потребі. Ви знаєте, я згадую проповідь пастиря Слави Кєби, він нещодавно про це проповідував. Він казав, як можна побачити Бога? Хто пам'ятає? Як можна побачити Бога? Коли ти йдеш і служиш людям. Коли ти йдеш і служиш людям, ти бачиш Бога. Слово Боже говорить нам, що настане час, і Ісус розділить людей на тих, хто послужили, тих, хто не послужили. І ті, хто послужив, вони кажуть, Ісус, а де ми тобі послужили? Він каже, коли ви провідали когось, ви послужили мені, ви провідали мене. Послухай, коли ти служиш людям, у тебе є прямий дотик до Бога. Коли ти служиш людям, ти торкаєшся Ісуса, який прийшов, щоб дати тобі життя. Послухай, ти не ховаєшся більше в печері. Ти не читаєш ті новини негативні, ти не варишся в цьому негативі. Ти вибрав позитив, ти вийшов вперед і ти прийшов до людей, щоб послужити їм, а виявилось, що там ти зустрів Ісуса. Виявилось, що там ти зустрівся з Богом, з тим, хто пообіцяв тобі вічне життя. З тим, хто пообіцяв тобі життя з надлишком. З тим, хто благословляє тебе тут і зараз. І ви знаєте, я хотів би сказати, що якщо можна побачити наступне зображення, що дарує найбільше радості сьогодні? Я просто хотів показати три фотографії. Це те, що відбувається в нашому служінні. Перша фотографія – це ми з пастирем Сашею раділи. Мені вона дуже подобається. Ви знаєте, не тому, що вона вийшла, а тому, що в той день ми були свідками того, як до нашої церкви приєдналось 8 людей в той день. В молодіжному регіоні. Це була одна з найбільших моїх радостей за весь рік. Я радів тому, що до церкви приєдналось 8 людей. Друга фотографія, ми сьогодні бачили ролик про капеланів. Наскільки важливо відвідувати людей, провідувати наших військових, молитися за них, підтримувати їх. Ми сьогодні дякували за це, ми бачимо посмішки. І коли я спілкуюсь з нашими капеланами, я спілкуюсь з Вадимом, я не можу передати вам, які емоції, коли приїжджають звідти там, де є реальна потреба, а до них приїжджають люди. До них приїжджають люди. Вони відчувають, що Бог тут, от Він тут. Він приїхав. Наші військові приймають причастя там на фронті. Наші капелани привозять їм причастя. Уявіть, вони раз в місяць, кожен наш військовий, він торкається тіла і крові Ісуса Христа. Він поєднується з церквою. В одне ціле. І в цьому є Бог. Третє зображення, це, знаєте, нещодавно я дізнався, це одна з найбільших моїх радостей. І просто ти можеш так багато чого в цьому житті отримати, а від чого ти радієш? В кінцевому результаті, послухайте, матеріальне значення не буде мати. Якісь наші досягнення,
вони в кінцевому результаті значення не будуть мати. А тут я зустрічаюсь, у нас є служіння добрих справ молоді. Лера, я бачу, Лера там є. Фотку таку тільки знайшов, Лера, вибачай. І вони їздять, уявіть, просто рік назад народилось служіння. Трошки більше року. І ми завжди говоримо в нашій церкві, що наша мета – це спасіння людей. Але коли народжуються певні служіння, ми не знаємо, як спасати там людей. Ми просто робимо щось, а Бог веде. І мені якось Лера каже, слухай, це Крюківщинський будинок для літніх людей, каже, наставництво будемо там проводити. Все, чекають нас, щоб ми їм провели наставництво. Я кажу, а потім хрещення? Каже, а потім хрещення. Послухайте, це і є життя. Це і є життя. Життям не є якийсь успіх твій. Життям не є твоя робота, твої статки, які можна виміряти. Життям не є, поїздки наші. Це не життя. Оце, коли я живу тут і зараз, сьогодні, от в цю неділю. Яке сьогодні число? 16? 16 числа. 16 червня. Коли я сьогодні прокинувся, прийшов до Бога, прожив цей день, прийшов до Нього в кінці, подякував. Послухай, оце я прожив життя. Це я і прожив життя. Не освітами, не роботами, не квартирами, не машинами, не фінансами, не одягом, не відпустками, не відпочинками. Оцим днем я прожив життя. І ви знаєте, коли я про це розмірковував, я нагадаю, що у нас є евангелізація на наступному тижні. І ми будемо запрошувати людей. І ми зараз будемо молитися вже зовсім скоро за це. Ви скажете, до чого це тут? У нас євангелізація на наступному тижні. Наступна картинка. Це я ще раз повторю. Проєктор. Ісус прийшов дати тобі два життя. Перше – це сьогодні. І друге – це у вічності. Кожен день ти будеш накопичувати сьогодні. Кожен день. Кожен день твоє сьогодні буде оновлюватись. І в кінцевому результаті приведе тебе до вічності. І ви знаєте, коли я думав про евангелізацію, тема моєї сьогоднішньої проповіді, коли я готувався, не я обираю життя, а от про що я мав проповідувати. Будьте мені свідками. Ми говоримо про чудеса, і сьогодні я хотів говорити про те, що ми маємо бути свідками Ісуса Христа, свідками Його чудес, Його учнями, тими, хто буде проповідувати Його. І можна наступне, будь ласка, ми будемо вже зовсім скоро молитися. Сьогодні, в 2024 році в Україні, сьогодні справжнім Божим чудом для людей є людина, яка обрала життя. Ще раз, сьогодні, там, де ти є, на роботі, в університеті, в своєму домі, своєму під'їзді, найбільшим Божим чудом для людей, які тебе і мене оточують, є людина, яка обрала життя. Все. Тому що проповідувати? Чудеса, спасіння, вічність. Просто в церкву запросити. Слухай, обери життя. Люди запитають тебе, що проповідувати. Самі. Сьогодні так мало людей, які живуть. Тут і зараз. Багато людей, які сидять в своїй ямі. Посипають себе. І коли вони бачать людей, які обрали життя, які мають надію, які мають віру, послухай. Це і є те свідоцтво, яким ти і я ми можемо стати. Це і є те свідоцтво. Вийти на вулицю, сфотографувати захід сонця. І всі подивляться на тебе і скажуть, що ти фоткаєш? Повітряна тривога, іди бігом додому. Давайте ми зараз підведемось. Перед нами молитва. Я хотів би завершити дві молитви. Перша молитва, ви знаєте, я хотів би, щоб кожен з нас мав роздуму. Я проповідував сьогодні в першу чергу собі, бо, напевно, це та проповідь, яку я хотів би нагадувати собі кожного дня. Бо це про сьогодні. Я обираю життя, це про сьогодні. Це про завтра, коли ти прокинешся. Про післязавтра. Але не сьогодні ти думаєш про післязавтра. Сьогодні – це сьогодні. І я обираю життя, я обираю Ісуса Христа, я обираю Його шлях, я обираю Його прощення, я приймаю Його жертву сьогодні для того, щоб мати вічне життя.
Ми зараз будемо молитися, послухай, в цій молитві. Прийди до Бога такий, як ти є. Якщо ти щось не можеш, якщо ти просто закопався в своїх думках, в негативі, в страхах, прийди, скажи це Богу. Він не каже тобі там, думай за 50 років вперед. Хоча це теж непогано. Він каже тобі, сьогодні, я тебе чекаю, твій батько, сьогодні. Можливо, ти в печері, в кайданах цих. Не біснаваті ми, як в цій історії, але в печері і в кайданах. Скажи, Боже, я втомився, я виходжу на зустріч тобі. Я в печері, я заховався від тебе. Мені страшно було. Мене люди туди, десь людська думка туди завела. Десь мої страхи, десь мої комплекси. І третє, якщо в твоєму серці немає людей, служіння людям, якщо ти там ще не зустрічав Христа в цьому служінні, звернись до Бога, просто щоб він відповів тобі, щоб він показав тобі, де він є насправді. Давайте ми разом помолимось. Дорогий Господь, ми приходимо зараз до тебе в цій молитві, Батько наш. І ми дякуємо тобі за те, що ти послав свого Сина на цю землю для того, щоб дати нам життя. Для того, щоб дати нам вічне життя. І це так. Але також для того, щоб дати нам життя і життя з надлишком сьогодні тут. Ворог прийшов, він також прийшов в наше життя, він ходить навколо постійно і намагається вкрасти це все у нас. Але ти є великий Бог, який захищає нас, який направляє нас, який веде нас, Господь. Я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, Батько. Якщо сьогодні хтось відвернувся від тебе, від слова твого, від твоїх думок, від твого вектору направлення, Господь, поверни нас, дай нам обрати позитивне мислення. Ти до учнів звертався, подивіться на лілії, Господь, покажи нам красу в чомусь малому. Забери від нас всі ці страхи, переживання, весь негатив. Дай нам, Господь, дай нам дивитися в твою сторону, в сторону добра, світла, надії, перемоги. Я також прошу тебе, Господь, можливо, хтось на цьому місці є, хто опинився в печері, хто вже давним-давно в печері, Господь. Вже люди його обходять. Він в оковах. Я прошу, дай нам побачити тебе і вийти тобі на зустріч. Я знаю, що ти джентльмен, Господь, але дай нам побачити тебе і вийти тобі на зустріч. Дай нам скинути це все. Страхи, переживання. Дай нам вийти зі своїх домів, Господь. Дай нам вийти зі своїх образ, комплексів. Господь, дай нам усвідомити, що ти є в служінні людям. Дай нам усвідомити, що коли ми приходимо до когось, Господь, ми приходимо до тебе, ми торкаємось тебе. Дай нам усвідомити, що найбільший дар, що найбільше благословіння для нас, це є служіння тобі, це є проповідь Євангелія, це є спасіння тих, хто сьогодні життя не знає. Навчи нас, Господь, жити. Дай нам обрати життя, Господь. І дай нам побачити в усьому цьому тебе, твою руку, твою любов і твою благодать. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, Ісус. Амінь. Амінь. І ще одна молитва перед нами. Свято Трійці. Це день, в який церква святкує прихід Духа Святого на цю землю, день П'ятидесятниці, Дух Святий прийшов, Він дав нам силу, Він дав нам силу для проповіді Євангелія. І ми віримо, що це буде особливе служіння, на якому Бог буде рухатись і торкатись. Ми віримо, що це буде служіння, на якому Бог буде зцілювати як фізично, так і всередині, духовно, душевно. Ми віримо, що Бог буде звільняти від залежностей, виводити з оцих оков рабства. І ми готуємось до цього служіння по-особливому. Сьогодні ми говорили про те, що твоє життя – це проповідь Ісуса Христа. Але так само, як ми проповідуємо Ісуса Христа життям, нам важливо виходити на вулицю до наших близьких, до наших друзів і запрошувати їх на служіння до Бога в церкву. І сьогодні ми хотіли б молитися за всіх тих, хто на цьому тижні піде проповідувати Євангеліє, хто буде запрошувати своїх близьких, рідних, друзів. Можливо, це хтось з роботи, з навчання. Якщо ти є на цьому місці, будь ласка, я запрошую тебе під сцену. Наші служителі, вони роздадуть запрошення.
Це особливо важливий час, коли ми будемо проповідувати Євангеліє. Тому якщо це ти, якщо на цьому тижні ти підеш запрошувати своїх друзів, якщо Бог кличе тебе, послухай, залишай своє місце для того, щоб ми молились і благословляли. Ми ще почекаємо, щоб ті, хто хочуть вийти, ви могли вийти. Третє, про що ми говорили, я обираю служити, служити людям, любити людей і проповідувати Євангеліє. В цьому світі, де так багато болю, де так багато брехні, розчарувань, я обираю нести світло. Я обираю показувати приклад. Давайте ми привітаємо тих, хто вийшов. Можна ще проходити. Служителі, можна роздати запрошення. На цих запрошеннях є вся необхідна інформація. В наступну неділю на всіх трьох потоках буде відбуватися служіння, зцілення та звільнення. На зворотній стороні є сильне свідоцтво, і ми віримо, що Бог буде торкатися. Ми також почуємо його на служінні. І зараз давайте ми помолимося за всіх тих, хто вийшов. Ми помолимося, щоб ті люди, яким вони будуть проповідувати Євангеліє, щоб сам Господь в той момент говорив до їхніх сердець, щоб сам Господь давав правильні слова, щоб сам Господь привів тих людей на це місце, і щоб на наступну неділю ми побачили, як цей зал він наповниться людьми, які Бога не знали, але у яких буде можливість пізнати нашого Бога. Давайте звернемось до нього в молитві. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві і дякуємо Тобі за можливість нести світло в цей світ, Господь. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто сьогодні прийняв рішення нести світло, Господь, на цьому тижні, хто прийняв рішення проповідувати Тебе, проповідувати Євангеліє. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови. Благослови, Господь, щоб ті люди, які будуть чути Слово, щоб вони були відкриті, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, нехай те насіння, яке буде сіятись, воно проросте. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, дай нам побачити наступної неділі на цьому служінні плід. В ім'я Ісуса ми благословляємо тих, хто буде проповідувати. Ми благословляємо тих, кому буде проповідувати Слово Твоє. І ми віримо, Господь, і знаємо, що на наступному тижні ми побачимо тут, в цьому залі, чудеса Твої, славу Твою і спасіння тих, хто не знав Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей час, і в усьому цьому найбільше ми благословляємо Твоє велике і святе ім'я. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа ми молились. Амінь. Давайте прославимо Бога, можемо проходити на місця. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.